Дев'ятирічна Мілана долучилася до майстер-класу «Чарівна фортеця». Розповідає, дуже подобається той малюнок, який вже створила. Сьогодні я на майстер-класі. Ми малюємо фортецю. Я хотіла намалювати фортецю, де росте далеко в лісах і багато природи йде. Я хочу, щоб ця фортеця була не зовсім обичною, тому що там будуть рослини, які будуть захищати її. І ще поруч буде плавати волшебні риби. Організувала захід арт-терапевтка Тетяна Гросул. До майстер-класу долучилися діти внутрішньопереміщених осіб. Переважна більшість – з Херсона та області. За віком це діти до 12 років, каже жінка. За словами організаторки, символічне значення фортеці – це вміння відстоювати власні кордони. Головна мета цього заходу – це надати дитині можливість навчити її відчувати своє власне тіло, знати, чим вона може, як вона може сама собі дати раду в ситуаціях, коли навколо стрес. Це можливість відстоювати свої кордони і знаходити місце, де тобі буде безпечно і де ти можеш захистити сам себе. Саме арт-терапія, вона сприяє розкриттю людини через творчість. Це зцілення себе за допомогою створення творчих продуктів. Прийшла на майстер-клас 12-річна Анастасія. Створює фортецю у новорічній тематиці, говорить дівчина. Я малюю сьогодні такий новорічний замок. Я малюю, в мене новорічний. Тут буде йовочка в мене і фонтан новорічний. Волонтерка ДОФУ розповідає, надали дітям простір для занять творчістю, увімкнули обігрівачі та поставили парти. Подібні заходи відбуваються не вперше, каже Олександра. Зареєструвалося 11 діток на перший і наразі 5 на другий майстер-клас. Майстер-класи планують організовувати щоп'ятниці, розповідає арт-терапевтка Тетяна Гросул. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.